цікавився, хліба його їв, а доложив. Я говорю, Господи, хотіло би це бути такий, як Давид. Я люблю читати, коли Давид просто-напросто ім'я Господа великі перемоги отримував, але от є одна історія. От є одна історія, яку би хотілося обминути. І знаєте, от до такого самого Давида одного разу прийшов Натан. Я коли цю історію записав і навіть не чекав. Вона описана там трошки скоріше, в 11 розділі, але брати сестри, чому я звертаюся до цього місця? Знаєш, я хотів би, щоб щось Господь сказав тобі і мені. Саме перше я говорю собі, брати сестри. Я знаю, що якби і ти, і я був в подібній ситуації, є одна річ. Знаєш, дивну історію розказав Натан чоловіку Божому Давиду. Дивну історію. Але я завжди собі говорю, Господь,